Ендуро як вид спорту є відносно новим, однак з кожним роком в Україні з'являється все більше любителів цього мужнього спорту. Третій завершальний етап чемпіонату України з класичного ендуро та міжнародний кубок Карпат цьогоріч зібрали понад 8 десятків спортсменів, в тому числі 12 із Росії, хоча на старт виїхали не усі. Ну, на сьогоднішній день у нас заявилось 60 учасників. Спортсмени представлені дуже таким великою географією, це всі куточки нашої України, Крим, Черкас, Чернівецька область, Львівська область, Київ представлений, наша Івано-Франківська потужна команда представлена, тобто Харківщина, ну всі регіони нашої України, а також приїхало 10 спортсменів з Москви. Ендуро – один із видів мотокросу, для яких у нашому регіоні природа сама створила усі необхідні умови. Хоча саме вони в поєднанні із швидкістю та нестримною жагою до перемоги і являють собою головну небезпеку. Ендуро – це гонка по пересеченій місцевості, а мотокрос – це, ну, із природними препятствиями, а мотокрос – це гонки з іскусственними препятствиями. Опасен. Сім, камні, гори. Город, да, падіння. Опасен всім. Хоча заняття цим спортом задоволення не з дешевих, та як показує практика, з кожним роком кількість та професіоналізм учасників змагань постійно зростає. Цьогоріч на них вперше заявилось троє учасниць прекрасної половини людства. Ну, мене тато все життя цим займається, і мені якось це зацікавило, він мені показав цей спорт, і мені дуже сподобалося, я вирішила якось з ним іти по його стопах, і от якось разом веселішим. Серед жінок перемогу здобула представниця Росії. Надскладний білоославський трек дався їй найкраще, хоча в залежності від класу спортсменів для них є певні відмінності у проходженні траси. Взагалі є відмінності для всіх. Є, наприклад, у нас побудована траса так, що у нас є 53 кілометри коло побудовано. Але для професійних спортсменів, це, тобто є клас Е1, Е2, Е3, вони будуть долати цю трасу три кола, будуть долати біля 160 кілометрів в день. Клас аматор і клас ветеран і клас жінки будуть долати тільки два кола. Вони будуть на одне коло менше долати, тобто це вже для них буде полегшення. І складні ділянки траси, де, які побудовані от на Дремлюсці, є складні ділянки, складні виїзди, річки, броди, перешкоди, вони не будуть долати. Саме в Білих Ославах ці дивовижні змагання проходять вдруге, та високий рівень організації та коефіцієнт складності дуже швидко зробили їх відомими навіть за межами нашої батьківщини. Навіть до початку заїздів організатори відмітили високий рівень підготовки спортсменів. Проведення змагань такого рівня вимагає значних зусиль організаторів та матеріальної підтримки меценатів. Саме в організації далеко не останню роль зіграла районна влада. Її ж представники надіються, що спільні старання не пройдуть намарне. І Кубок Карпат, як і чемпіонат України, і надалі проходитимуть на теренах Надвірнянщини. Я думаю, що сьогодні це один із кроків для того, щоб цей кубок став, Кубок Карпат, я маю на увазі традиційний міжнародний кубок, він став уже офіційним і традиційним. Проводився і проводився, зокрема, у Білих Ославах на теренах Надвірнянського району. І мав би він, за моїми такими передчуттями, значно розширити географію учасників. І в перспективі, я надіюся, що село Білі Ослави стане центром проведення, по крайній мірі на Західній Україні, проведення такого роду змагань. Цьогоріч гарним виступом та високим результатом порадувала команда Wild Biker з Івано-Франківська. Наші земляки зайняли перше командне місце за підсумками трьох етапів чемпіонату України. Володимир Гулінеї, Василь Томич, Богдан Клинковецький. Новини телеканал «Рай».